Сьогодні буде така реставрація речах із комбайна джунділі з нашого. Ось розбило місто під салінблок. тут салінблок буде міняти місто. Коротше, розбило повністю посадочне місце, вигризло, як видно. Зараз я його наварю і потім розточу. Де, де залишилося його там видно сітка така де? Ось це місце я наварював вже, ось видно, під, підгорений він був, бо я його наварював. був. Як ми його тільки купили цей комбайн. Цей салінблок я міняв, то ось, як видно, наварив і він ходить. Тому що коли завтулювати, як розбивається місця, воно не ходить. Якщо навариш і проточиш у той самий розмір, який був заводський, тоді воно буде ходити. Ну, зараз наваримо і будемо досточувати. Так, розточив і ось нарізав там, таке принцип різьби зробив. На високій подачі і на оборотах, виходить, подачу поставити 395 і оборот 315 І прийшов на, на сторону, заглубився на пів міліметра. і прийшов зробив такі як насічки там. І отак. Зараз знімаю, на прес запресовую і буде готова деталь.